Ви слухаєте радіо. Ви слухаєте. Pochi anni si stia perdendo. Già 10 anni fa, 15 anni fa, e non so. Тільки хіти. Perché ci hanno scritto loro in realtà? Ma era fondata su Instagram. Партнер програми – торгова марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. 7 січня у неділю на Заході очікуємо день майже без опадів, окрім Львівщини. Там місцями сніжитиме, а в Ужгороді дощі. Desde Colombia para el mundo, transmite Calandai Maestereo con la mejor música. На сході країни переважно без опадів, від мінус 2 до плюс 4, а на півдні мінлива хмарність, 7-11 тепла, а в Криму до плюс 14. У Києві очікуємо в неділю переважно без опадів день, але холодом вночі до 70 морозу, а в день максимум.